95 в Одеській області та 994 загалом в Україні. Два антирекорди за кількістю нових хворих на коронавірус зафіксували за минулу добу. За словами очільника Одещини Максима Куцого, показник по області на 10% більший за піковий травневий. 39 нових випадків COVID-19 зафіксували в Болградському районі, 16 в Ізмаїльському, 6 в Овідіопольському районі та 15 в Одесі.